На першому діловому новини в студії Анна Кошман. Вітаю вас. Майже 2 мільярди гривень збитку отримали 6 українських держпідприємств за півроку. А очолила цей антирейтинг вже традиційно збиткова «Укрзалізниця» з мінусом у 1,5 мільярда гривень. Після неї розташувався «Украерорух» та Державна продовольча зернова корпорація зі збитком у 260 та 87 мільйонів відповідно. Також від'ємні результати діяльності мали автомобільні дороги України та аеропорт Бориспіль. Ось і вони пояснили свої збитки впливом коронакризи. Причому 8 підприємств за півроку були прибутковими. Це «Укргідроенерго», оператор ГТС, «Енергоатом» та адміністрація морських портів. А от у «Нафтогазі» відмовилися подавати звіт про фінансові результати, пояснивши це відсутністю необхідності. У України є можливість затягнути процес сертифікації російського газопроводу «Північний потік-2». Єврокомісія може залучити до обговорення запуску труби зацікавлені сторони, зокрема «Нафтогаз України». Це дасть шанс затягнути сертифікацію газогону на кілька місяців. Нагадаю, заявки на участь в сертифікації російського газопроводу вже подали «Нафтогаз» і оператор ГТС. У НАКу наполягають, що Nord Stream 2 не може бути сертифікований, оскільки не забезпечено його повну відповідність європейському законодавству. Окрім того, він є серйозною безпековою загрозою для України. В «Нафтогазі» планують збільшити видобуток газу вдвічі впродовж 10 років, а через 5 років зовсім відмовитися від імпорту блакитного палива. І вже збираються робити перші кроки задля досягнення мети енергетичної незалежності країни. Розпочати видобуток газу у Чорному морі «Нафтогаз» зможе через 5 років. Там заявили, що процес буріння свердловин у морі доволі складний. Щоб пробурити одну таку свердловину, не враховуючи будівництва всієї необхідної інфраструктури, знадобиться 6 місяців. Тож компанія своїми силами це не зробить і буде залучати партнерів. Окрім того, одна свердловина коштуватиме недешево – близько 4-6 мільярдів доларів. В цілому ж, за підрахунками «Нафтогазу», щоб виконати свою стратегію 2030, держкомпанії потрібно буде інвестувати протягом 10 наступних років у видобуток 20 мільярдів доларів. Також у «Нафтогазі» повідомили, що вже підписали меморандуми про співпрацю з іноземними компаніями – з арабською Dragon Oil та азербайджанською Socar AQS, які мають великий досвід буріння на Каспійському морі, а також з американськими компаніями Helmerich Payne і Three Seas Energy. Партнерство передбачає спільне освоєння ділянок Чорного моря та розробку щільних і глибоких покладів газу. Раніше у «Нафтогазі» повідомляли, що мають на меті збільшити видобуток природного газу найближчі 10 років у майже 2 рази – з нинішніх 13 до 24 мільярдів кубометрів. Нафтогазові родовища стають дедалі привабливішими для вітчизняних компаній. Напередодні в Україні продали 2 ліцензії для розробки вуглеводнів на суму близько 395 мільйонів гривень. Одну з них купила «Укргазвидобування» за 304 мільйони. Це ділянка Південна Русанівська площа у Полтавській та Сумській областях. Перспективні ресурси – 3 мільярди 300 мільйонів гривень кубометрів газу. Іншою компанією, яка виграла торги, стала фірма «Горизонти». Вона запропонувала 90 мільйонів гривень за Жуківську площу у Полтавській області. Оцінка ресурсів на ділянці не проводилася. Відомо, що компанії, які придбали ліцензії, сплачуватимуть податки на рентну плату за користування надрами. У столиці різко зросли тарифи на опалення для бюджетних та комерційних установ. Зростання становить приблизно 59%, а подекуди і всі 88%. Тож, якщо раніше вартість однієї гігакалорії тепла становила 1654 гривні, то тепер вона коштуватиме 2876 гривень. Такий ріст тарифів в «Київтеплоенерго» пояснили зростанням цін на газ. Раніше він закладався в кошторис по 11 600 гривень за 1000 кубометрів, а зараз довелося платити 25 тисяч. Водночас комунальники запевнили, що тарифи на тепло для населення не зростатимуть і залишаться на рівні минулого року. Зазначимо, що за 7,5 років в Києві тариф на опалення виріс в 10 разів. Цінова кон'юнктура нафти продовжує коливатися. Наразі після підйому спостерігається зниження ціни на нафту, що в свою чергу впливає на запаси чорного золота в різних країнах світу. Подробиці далі.
Нафта продовжує дешевшати після підйому напередодні. Ф'ючерси Brent знизилися на 0,16% до $85.68 за барель. Ф'ючерси марки WTI здешевшили на 0,1% до $83.41 за барель. Ціни на нафту тиснуть на ринок, зокрема даними про зростання запасів чорного золота в США. За тиждень ресурси Америки зросли на 3 мільйони 300 тисяч барелів. За даними Міненерго, запаси на терміналі в Оклахомі, де зберігається нафта, скоротилися. За минулий тиждень ресурси зменшилися на 2 мільйони 320 тисяч барелів. Порівняно з тижнем раніше, завантаженість нафтопереробних підприємств впала до 84,7%. НПЗ нарощують обсяги виробництва, щоб задовольнити синхронний сплеск попиту в Азії, Європі та США. Аналітики прогнозують, що техобслуговування підприємств і високі ціни на природний газ обмежать пропозицію в четвертому кварталі. Нагадаємо, на початку тижня нафтові ринки досягли багаторічних максимумів. Цьому посприяла світова криза вугілля і газу, що призвело до переходу на дизельне паливо і мазут для вироблення електроенергії. Над сучасними дронами озброїли військово-морські сили Туреччини. Про це на офіційній сторінці у Твіттері повідомив Директорат оборонної промисловості країни. Безпілотники вантажопідйомністю 750 кілограмів здатні проводити в повітрі не менше 50 годин. І вже пройшли перші випробування. Перший політ дрон такої моделі здійснив у березні 2019-го. Апарат призначений для тривалої розвідки, спостереження морських патрульних місій і враження ворожих цілей. Безпілотник 12 метрів завдовжки та 3 метри заввишки може досягати крейсерської швидкості у 250 км за годину. Витік секретної інформації з адміністрації президента Чехії та нещодавні закиди керівнику Офісу президента Чехії щодо ймовірної фальсифікації підпису Мілоша Земана. Все це розслідує поліція та Служба державної безпеки Чехії. Подробиці далі. Поліція та Служба державної безпеки та інформації Чехії розслідують витік секретної інформації з адміністрації президента Мілоша Земана. Про злиття конфіденційних даних стало відомо ще до того, як політика ушпиталили. Нині контррозвідка планує допитати керівника Офісу служби президента. Свого часу той не пройшов перевірку в Службі безпеки та не отримав офіційного доступу до документів із грифом державної таємниці. Примітно, що нещодавно той самий керівник Офісу був замішаний ще в одному скандалі. Йому закидають ймовірну фальсифікацію підпису Мілоша Земана. Адже той, за твердженням медиків, через стан здоров'я не міг самостійно підписувати документи. Нагадаємо, 10 жовтня чеського президента ушпиталили до реанімації Центрального військового шпиталю. Про стан його здоров'я не повідомляють, з огляду на лікарську таємницю та відсутність дозволу самого пацієнта. Численні медіа неодноразово повідомляли, начебто в Земана порушення вищої нервової діяльності на тлі печінкової недостатності. Раніше цього тижня в Чехії запустили процедуру позбавлення президента владних повноважень. Перший в історії президент і одразу жінка. Главою острівної держави обрали Сандру Майсон, в минулому генерал-губернатора. Про це оголосили в тамтешній палаті представників за підсумками голосування в обох палатах парламенту. Офіційна церемонія інавгурації відбудеться 30 листопада, а вже 1 грудня Майсон заступить до виконання своїх обов'язків. Нагадаю, 30 вересня Барбадос оголосив про вихід з-під британської корони. Одностайним рішенням парламенту було внесено поправку до Конституції, за якою держава перетворилася на республіку. Відтак, указ 1966 року про владу королеви Великої Британії скасовується. Нагадаю, колонією Сполученого Королівства Барбадос став у 1625-му з моменту висадки на берег перших англійських поселенців. І на цьому поки що все. До зустрічі в наступному випуску новин. Залишайтеся із нами.